Ні. Ну, подивись. Та там вікно в Америку, відкриваєш і зразу в Америці. Не Америка, є серд. Що? Серд якийсь є. Серд. Так. Ти знаєш, що ти серд? Серб, я знаю, то що жати там кукурудзу. Ні, я говорю за сербів, так? То є цього, як? Ну, коротше, тут... Тобі цього не зрозуміти, все. Ну, не зрозуміло. Так, я поняв. То що ти кажеш, що ти відлежав на Чугалівці? Я перший раз про таке чую. Ну, відлежав на Чугалівці, забрав його. Ні. Я просто тобі серку не розказую. Лежав на Чукалівці, а потім тебе в ПВО взяли? Так. Да. Ніхуя собі. Я теж таке не чую. Лежив. Перший раз про таке чую. Перед армією мене забрали за Чукалівку, блядь, 24 дні. Відхуярив там нахуй. І їм нахуй. Мене, блядь. І вишні з села приїхали, блядь. Пішов, пройшов. Курс воєнного війська Борожанського. Борожанського? Борожанського. Система як то. Ніхуя собі, ну ти. О! Ніщо, Вітя Олесер, блядь, нахуй! Мені флешку горілки перекинув через паркан. Через паркан? У Франківську. Там, ага. Де брали нас на... Ну, воєнну ту структуру там. Я був 121 номер. То код був, всім коди дали. 121, 126, 127. Хто який? Ще був 127, він пішов. Бульдозер, блядь, стрибат, а я, блядь, 121-й я в ПВО служив, бля, я воєнний хлоп, я в дужебе служив, війська, хух-я. Я прийшов з армії, я сказав, що я дуже воєнний хлоп. Та ми поняли. І до нині, нікого не боюся, бля, я всачу, мов любого, як тривається толочити. Та не кричить, бля. Я дуже виїхав, я хлопці, дуже виїхав. Боку, я люблю морку їсти зрані. Зрані? Зрані морку їм. Ага. Ну я вже далі не буду говорити. Проче, я... Зрані ти морку їсти. Отак по інструкції, так? По інструкції. А це, чуєте? А на полудні що їш? Ну таке, я люблю м'ясо. Ага, м'ясо. Але цукру я ніколи не прошу. Я собі ще купив. Та я все, маю ще нічого. Зайди. Доньку, то ти сказав, сервіс сказав, де мені мішок цукру купили. Я їм додав гроші. Все, я собі цукру їм, кіку хочу. Бомба. А я тебе, я кажу, бомба, бомба. О, бомба. Я цукру маю. Ого. Багато. Тона. Тона. Це піздець. Ти думаєш, що я не русський вояк? А хуй за. Який хуй там? Руський чи український? Я думаю, що я в'єпту мені. Масаї в'єбуйці над нашими бабами. А я українець. Іван Гуцько, ні. Як? Іван Гуцько? Ну, не треба так казати, ну, то там будемо інакше казати. Ну, коротше, живу як буш. Як буш? Як буш.